Доброго вечора. В ефірі програма «Сьогодні головне». Для вас у студії працюватиме Тетяна Крижева, а з будинку засідань обласної ради – продюсер новин на Суспільному Андрій Цвіток. Разом ми дамо розлогу картину того, що відбувалося протягом дня. Зараз на прямому зв'язку з нами перебуває Андрій Цвіток. Події стрімко змінюються. Чи відбулося все ж голосування за голову Чернігівської обласної ради? Що прямо зараз відбувається у сесійній залі? Андрію, тобі слово. Я зараз перебуваю у фойє Чернігівської обласної ради. От зліва від мене знаходиться зал засідань обласної ради, і там зараз мають оголосити результати голосування за кандидатуру на посаду голови Чернігівської обласної ради. Кандидатура в бюлетені була одна. Це Олена Дмитренко від фракції «Слуга народу». Що передувало цьому голосуванню? Це голосування оголосила більшість із трьох фракцій. Це «Слуга народу», «Рідний дім» та радикальна партія Ляшка. Після перерви, яку оголосили для того, щоб лічильна комісія затвердила, як має відбуватися голосування. Лічильна комісія у складі представників 8 фракцій, вона зібралася, однак після повідомлення про замінування ухвалила рішення 5 із 8 її членів про те, що голосування має відбуватися 9 грудня через те, що будівля облради замінована. Представників трьох фракцій більшості це не влаштувало, вони зібралися на сесію, переобрали лічильну комісію вже з представників трьох фракцій, а 5 фракцій це ЄС, ОПЗЖ, «Наш край», «За майбутнє» та «Батьківщина» туди не включили. Після цього, вже коли оголосили про голосування за кандидатуру Олени Дмитренко, вони прийшли сюди в фойє і заявили, що оце голосування про обрання лічильної комісії, воно є незаконним, адже комісія оголосила, попередній склад комісії із 8 представників, оголосила про те, що засідання має відбуватися 9 грудня. Але це голосуванню не завадило, голосували і загалом проголосували 33 депутати. Тобто це 33 – це без одного, це представники трьох фракцій більшості. Зараз мають оголосити результати голосування, однак 5 фракцій, які в меншості, вже сказали про те, що голосування – це незаконне. І депутат облради Сергій Пащенко навіть викликав до облради поліцію, сказавши про те, що йому завадили, не дали можливість оголосити результати голосування попередньої лічильної комісії. Власне, зараз от з хвилини на хвилину мають оголосити, хто ж чи стала Олена Дмитренко головою облради. І я думаю, далі, сьогодні головне, ми вже дізнаємося результати цього голосування. Дякую, колего. Після випуску новин ми повернемось у будинок засідань, де Андрій Цвіток разом з Іриною Мельник підіб'ють підсумки дня в обласній раді. Дочекайтеся. Будівлю обласної ради у Чернігові замінували. У цей час там проходила перша установча сесія. Невідомий чоловік подзвонив до поліції, повідомив про замінування і кинув слухавку. Про це Суспільному повідомила речниця Національної поліції області Юлія Ковтун. Інформація про можливе замінування будівлі надійшла до поліції о 16-й годині. З основної будівлі людей евакуювали. Сесійна зала, яка розташована за тією ж адресою в тій самій будівлі, але в іншому корпусі роботи не припиняла. О 16-й годині на лінію 102 зателефонував невідомий чоловік, котрий повідомив, що обласна рада замінована, після чого кинув слухавку. Одразу на місце події виїхали працівники ДСНС, кінологи та патрульні поліцейські. Людей евакуйовано. Будівлю оточили червоною стрічкою. Біля неї чергували медики. За півгодини до повідомлення про замінування в облраді висунули на голосування кандидатуру на посаду голови обласної ради Олену Дмитренко. Ну, я думаю, що це як... поступив неправдиво, навмисно. Це зроблено навмисно. З якою метою і хто це замовив, можемо тільки здогадуватися, хто не зацікавлений в тому, щоб пройшли сьогодні обрання голови, щоб пройшла сесія. Ті, мабуть, і замовники. Депутати інших політичних фракцій замінування обласної ради після оголошення кандидата на цю посаду прокоментували так. Я впевнений, що це провокація. Це ті, хто боїться чесно програти, починають всілякими шляхами
робити, відтягувати цей процес голосування. Лічильна комісія прийняла рішення перенести голосування за голову на 9 грудня. За це рішення не голосували представники трьох фракцій, які мають більшість в облраді. Вони почали формувати склад нової лічильної комісії. Зараз при наявності вже існуючих рішень про призначення дати, часу, місця, порядку голосування, деяким політичним силам це не сподобалося. Вони зараз намагаються розпустити діючу комісію, яка прийняла це рішення про організацію таємного голосування голови облради. Будь-які рішення, які будуть в подальшому приймати, затверджуються новим складом лічильної комісії, може ставити під сумнів з точки зору легітимності та законності. Гордій Єрмак, Дар'я Янушкевич, Дмитро Руденко, Валерій Циркун. Новини на Суспільному. Дмитренко, Левицький. Напередодні сесії було незрозумілим, яку саме кандидатуру на посаду голови облради висуне фракція «Слуга народу». Від початку своїм головним кандидатом партія називала Олену Дмитренко. Напередодні вночі з'явився іще один кандидат – Олександр Левицький. Він також представник партії «Слуга народу». Що його висунула на цю посаду партія, інформація з'явилась напередодні вночі на фейсбук-сторінці «Слуги народу». Більше знає Дар'я Янушкевич. О 12-й годині в обласній раді збираються новообрані депутати. В холі обласної ради чергують поліцейські і муніципальна варта. Чергового був дзвінок невідомої особи про те, що очікуйте несподіванок в плані того, що може бути зрив сесії. Ні про яке мінування чи там погрози, нічого не було. На установчій сесії обласної ради мають обрати її голову і заступників. Ще вчора на посаду голови претендувала Олена Дмитренко від партії «Слуга народу». Вночі кандидати від партії змінили. Інформація про це з'явилася на сторінці у Фейсбуці «Слуга народу Чернігівщина». Ним став Олександр Левицький. Такі зміни Олена Дмитренко коментувати відмовилася. Я думаю, що всі коментарі ви отримаєте від мене після засідання сесії. Олександр Левицький сказав Суспільному, що таке рішення ухвалила фракція. Це рішення також і Офісу президента, і фракції обласного совєту. Мабуть, дивно, але насправді суперечки, хто буде кандидатурою, були до останнього. І тому для мене це також дивно, але, мабуть, не так, як для вас. Голова фракції в облраді «Слуга народу» Дмитро Іванов, хто є кандидатом від їх партії на посаду голови, не назвав. А що сталося з кандидатурою? Вчора була Дмитренко, зараз… Все буде добре. Міський голова Чернігова Владислав Трошенко зміну кандидата на посаду голови прокоментував так. Наскільки мені відомо, фракція «Слуги народу» не змінювала ніяких пропозицій щодо особи, яку вони висувають на посаду голови обласної ради. Ця кандидатура початково була Дмитренко, вона і є. Справа в іншому, що в якийсь спосіб на інформаційному ресурсі політичної партії «Слуги народу» було розміщено повідомлення, що фракція це вирішила. Наскільки мені відомо, таких рішень фракція не приймала. А Сергій Пащенко, депутат від партії «Батьківщина», назвав кандидатуру Ловицького альтернативною. Тяжко коментувати. Я чув так, що у провладної політичної сили йдуть, вони не можуть визначитись, кого саме будуть виставляти. Те, що там змінилась кандидатура, і мені відомо виключно з Фейсбуку. Мені здається, це така більш альтернативна кандидатура, яку підтримує більшість політичних сил. Як сказав Суспільному Владислав Трошенко, лідер партії «Рідний дім», його партія, Радикальна партія Олега Ляшка та партія «Слуга народу» утворили коаліцію і підтримують кандидатуру Олени Дмитренко. Цю інформацію підтвердив і Дмитро Блауш, голова фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Якщо так каже міський голова, обраний більшістю містян, в мене немає сумнівів в його словах. На сесію прийшли 63 з 64 депутатів. У залі засідань оголосили результати виборів, депутати склали присягу. Після цього перейшли до затвердження порядку денного. Через це виник конфлікт. Чому Дідор отакий хамло? Ви 5 років вели засідання, дуже по-різному. Тому виходити тут бути нам олицетворенням правил не треба. Давайте не починати першу сесію з домашніх заготовок.
Одна група – це фракції «Слуги народу», «Рідний дім», «Радикальна партія», а це 34 депутати. Вони підтримали внесення питання про затвердження складу комісій. Нам треба обов'язково затвердити порядок денний з питаннями комісії або без питань комісії. Інші 5 партій – це «Опозиційна платформа «За життя», «Батьківщина», «Наш край», «Європейська солідарність» і «За майбутнє» дотримувалися іншої позиції. Ну ти драться будеш з ким-то? В який спосіб? Є протокол, в який був представитель вашої політичної сили, який підписав, в тому числі, голова ТВК. Електронна система голосування сьогодні не працювала, через це голоси рахувала лічильна група. Депутати піднімали картки або руки. 30 не приймали участь у голосуванні. Ухвалили порядок денний за 2,5 години. 33 – за, 1 – проти, 29 – не голосували. Дар'я Янушкевич, Валерій Циркун. Новини на Суспільному. Як щойно стало відомо, Олену Дмитренко обрали головою обласної ради. Шляхом таємного голосування її підтримали 33 депутати обласної ради. Детальніше ж про те, що саме відбувалося сьогодні на сесії, після новин обговорюватимуть Ірина Мельник та Андрій Цюток, які прямо зараз знаходяться в будинку засідань обласної ради. А ми переходимо до інших новин. Сьогодні в апеляційному суді міста відбулися дебати у справі про обвал гуртожитку на вулиці Попудренка. У службовій недбалості обвинувачують тодішнього начальника комунального підприємства «Новозаводське» В'ячеслава Ніколенка. Зараз він – керівник міськсвітла. Прокуратура оскаржує в апеляції рішення Новозаводського суду, який визнав Ніколенка невинуватим. Не знав про термінову потребу будь-яких ремонтних робіт. Всі неполадки негайно, своєчасно усувались та не перебували з половини 16-го року. На контролі перебували з другої половини 16-го року на контролі кол-центру та особисто у мера. Тому відсутні причини, зв'язок між моїми діями та наслідками виглядів балбуки. Не визнаю в повному обсязі всі заявлені і потерпілі серйозні позови. Причиною обвалу захисник обвинувачуваного назвав засипання яру біля будинку у 1996-99 роках, що призвело до підтоплення його підвалу, а також недоліки у будівництві самої конструкції будинку. Зрозуміло, що зацікавленим в засипанні яру були особи, що планували на його місці побудувати будинки. Дивує, чому мешканці після незаконного засипання яру не звертались зі скаргами до архітектурної будівельної інспекції, і щоб це було своєчасно виявлено і усунуто, або невідкладно проведені роботи по відведенню стічних вод в каналізацію, чи інше місце подалі від гуртожитку, він не обвалився. Такою думкою не погоджується прокурор Роман Єременко. Обов'язок щодо забезпечення нормальної діяльності функціонування даної будівлі покладався саме на КП «Новозаводське» під керівництвом Ніколенка. Мною були надані документи, що підтверджують обізнаність Ніколенка про фактичний стан справ та фактичний стан будинку. Принаймні, проведення необхідного ремонту на той момент гідроізоляції могло зняти як мінімум 50% тих загроз, які спричинили обвалення. Вважаю, що вина Ніколенка доводиться зібраними доказами. Прокурор просить суд скасувати рішення Новозаводського суду від 16 серпня 2019 року та постановити новий вирок, який визнає вину Ніколенка та позбавить його волі на 4 роки. Також прокурор просить суд позбавити обвинувачуваного права займати посади, пов'язані із виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративних функцій на 3 роки. Прохання прокурора просять задовольнити й потерпілі.
Вимагали гроші за комп'ютерну томографію, яка мала бути безкоштовною. Чернігівка Лілія Жлуцько каже, у приватному кабінеті КТ, що в онкоцентрі, вона мала пройти планове обстеження. Жінка мала направлення від онколога, отже, вважає вона, дослідження мали зробити безкоштовно. Їй у цьому відмовили. Виконувач обов'язків гендиректора онкоцентру Юрій Шень каже, така ситуація склалася, бо вони не мають амбулаторного пакета від НСЗУ. Безкоштовно можуть обстежити людину, яка нині лікується в онкоцентрі або має підозру на рецидив. Детальніше – далі. До яких пор взагалі будуть іздіватися просто над онкобольними людьми? До яких пор будуть продовжуватися от ці от постійні поборища? Лілія Жлуцько 2 роки перебуває на обліку у Чернігівському медичному центрі сучасної онкології. Жінці робили тут операції, проводили променеву та хіміотерапії. Тепер періодично їй треба проходити планові обстеження. 5 жовтня Лілія прийшла на комп'ютерну томографію за 2 направленнями – від онколога та від сімейного лікаря. У мене електронне направлення. У нас це частне КТ, ми вас перепишемо на другий день. Я говорю, подождіть, я вже записана на це КТ. От є день. Вот есть, значит, время, на которое я должна пройти обследование. Я не могу ждать 3 месяца, пока вы мне сделаете бесплатное КТ. Після розмови адміністраторки з Сергієм Мальцем, директором компанії, яка є власником томографа, Лілії погодились зробити КТ безкоштовно. Ми зробимо вам КТ, але ви повинні оплатити контраст. Скільки я повинна оплатити контраст? Ви повинні оплатити за контраст 1500 гривень. Дайте мені фіскальний чек. Пару хвилин проходить. Прилетает, можно сказать, в не очень хорошем настроении этот подрядчик, господин Малец, и начинает мне рассказывать о том, что это его кабинет, это его частное КТ, договора у него нет, договор не заключали с НСЗУ, то есть он имеет полное право мне отказать. Зрештою, Лілія зробила платну томографію в кардіоцентрі. Вот это КТ, это уже была просто последняя точка кипения, когда я прекратила вот это вот, знаете, молчание. Схожа ситуація і у Вікторії Мошко. 2 роки тому їй видалили пухлину з молочної залози. 13 листопада жінка вкотре прийшла на огляд. Мамолог дав їй направлення на УЗД. За обстеження Вікторія заплатила 450 гривень. Раньше мы платили, но это было гораздо меньше. УЗИ молочных желез было 100 гривен, и платили мы на месте медсестре в кабинете УЗИ. НЗСУ покрывает все расходы, все, даже на бинты и на вату, не говоря уже про МРТ, КТ и все остальное. Вот. А по факту я прихожу сюда и за все должна платить. Виконувач обов'язків гендиректора Чернігівського медичного центру сучасної онкології Юрій Шень каже, така ситуація склалася, бо вони не мають пакету амбулаторної допомоги. Тобто вся поліклінічна допомога, яка надається онкологічним пацієнтам, вона включена в пакети для онкологічних пацієнтів, але, власне кажучи, не передбачається для пацієнтів, які такої патології не мають. До такої категорії відносяться пацієнти, які колись в минулому давно, ну, наприклад, років 5 назад лікувалися з приводу онкології, на сьогоднішній день мають 3-ю клінічну групу. І, власне кажучи, це означає, що вони здорові. Таким людям онкологи рекомендують періодично проходити обстеження, щоб виявити рак на ранній стадії, якщо він повернеться. Але НЗСУ, на жаль, цього не врахувало в свій час. І на сьогоднішній день у нас йде така активна дискусія по специфікації цієї допомоги. На сьогоднішній день вони ці всі питання включають на майбутній рік, хочуть включити до специфікації. Юрій Шень каже, Лілія Жлуцько спочатку показала направлення від сімейного лікаря на КТ легень із підозрою на коронавірус. Таке дослідження платне, бо онкоцентр не має ковідного пакету. Безкоштовно можуть зробити КТ, якщо є направлення від онколога, який підозрює рецидив. Комп'ютерна томографія оплачується НЗСУ тільки нативний знімок, так званий, без контрастної речовини.
Потім в процесі, знову ж таки, дзвінків пацієнтів, дзвінків наших адміністраторів, переговорів постійних, ми дійшли до того, що дійсно наші пацієнти вже будуть, скажімо, комп'ютерну томографію, МРТ, отримувати в повному обсязі. В Нацслужбі здоров'я ж кажуть, обстеження пацієнти онкоцентру мають проходити безкоштовно, бо інші пакети, які має онкоцентр, містять певні послуги, передбачені амбулаторно-поліклінічним пакетом. В договору входить спостереження як і для діагностики, і в момент діагностики і лікування в стаціонарі, так і для подальшого динамічного спостереження за хворим. Мали надати це КТ безоплатно. 28 листопада до поліції надійшла заява від Лілії Жлуцько про вимагання грошей. Нині триває перевірка, сказала речниця Нацполіції області Наталія Слабиняк. Наталія Гоман, Роман Закревський, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному. За минулу добу коронавірус виявили у 503 жителів області. Найбільше хворих у Чернігові – 106. Померли за останню добу 6 людей, одужали 293. Загалом на Чернігівщині 19721 людина інфікувалася коронавірусом. 8731 людина одужала, 288 померли. І ще 28 померлих мали супутній діагноз COVID-19. За минулу добу провели 1152 ПЛР-дослідження та 1007 ІФА-тестів. Єдиний сімейний лікар, який обслуговував 2000 сільських жителів на Чернігівщині, помер від коронавірусу. Без первинної медичної допомоги залишилися Нехаївка, Шаболинів і навколишні села Коробського району. Місцевим жителям пропонують тепер укладати угоду з медиками з Понорниці, яка за 45 кілометрів. Тим часом першу медичну допомогу людям, які почали масово хворіти, уже зараз надають фельдшерка та медсестри. Докладніше розповість Олексій Коцепчук. Тиждень хворіє Світлана Мелько. Жінка лікується у фельдшера місцевої Нехаївської амбулаторії. Скарги які у вас? Дуже важко. Кашель, соплі. Температури нема. Але себе дуже погано почуваю. Ломота в тілі страшна. Фельдшер і три медсестри обслуговують зараз близько тисячі жителів Нехаївки та найближчих чотирьох сіл. І цих медпрацівників попередили – на дільниці, можливо, скоротять 1,5 ставки. Попередили, але це ще ми не знаємо на 100%. Зараз з підозрою на коронавірус 20 людей відправили до Коробської лікарні. Ще близько 50 лікуються вдома. Тестів на коронавірус в амбулаторії не роблять, бо немає лікаря, який би його призначив. Дві неділі в моїй історії такого не було. Я, мабуть, за день не вспіваю, може, чаю попити. Отак от важко. І ще й залишились без лікаря, так зовсім важко. Тут був сімейний лікар. Він помер від коронавірусу наприкінці листопада. Він обслуговував цю і сусідню Шабалинівську дільницю. Загалом до 2000 населення. Врача треба. Що врача? Треба хоча б на ці села, так як у нас був у Шабалинові. Царство небесне, толочку. Хороший він врач був. У мене дитина, так каже, самий любимий мій врач. У мене двоє маленьких дітей. Їм по 4,5 года. Не дай Бог, у мене дитина заболіває, покійний, царство йому небесне, наш врач. Він завжди був під рукою. Зараз у нас врача немає. Зараз нехаївці змушені укладати угоди з сімейними лікарями з Понорниці. Це за 45 кілометрів звідси. Інших вільних терапевтів у Коробському районі немає. Нам сказали, що... Ви звертаєтесь по дзвонку, ви звертаєтесь до понорницького врача, він пише вам направлення, висилає смс-кою на телефон, і ви їдете там у район чи куди ви їдете з цим направленням. Дітям справку у дитячий садок, мені сказали, треба от сімейного лікаря, запрос. Представте, що мені доїхати сюди, мені наняти машину, треба двох дітей, 250 гривень заплатити за машину, щоб мені поїхати у Короб, зробити направлення. Я зробила це, наняла машину, поїхала туди, я заплатила, коротше, за все, і ще цілий день з дітьми, з двома маленькими, просиділа там, щоб мені прийшло електронне направлення до кожного врача, якого мені треба пройти. За словами головного лікаря Коробського центру первинки, в районі не вистачає лікарів. Перенаправити в Нехаївку нікого.
У нас 9 амбулаторій, із них 6 без лікаря. Навіть в Коропі 2 лікаря не вистачає. Лікарі не мають права укладати угоди з пацієнтами понад норму. Коли терапевтів не вистачає, це менше укладених декларацій, відтак втрата частини фінансування всієї первинної ланки району. У мене один лікар помер, а другий написала заяву. І це було 4,5 вважай, декларацій мінус. А в грошах це 2,5 мільйони. Щоб зберегти цент, мені треба було скоротити всі ФАПи, а в нас їх 22 штуки. Представляєте, всю медицину на селі унічтожить. І не хвататиме 240 тисяч на зарплату тільки. Ну, але я упросив одну, то, що звільнялася, назад вернулася. Але все-таки у мене не вистачає 8 лікарів. Недобір декларацій зараз лише у понорницьких лікарів. Тому і пропонують нехаєвцям записуватись туди. Олексій Коцепчук, Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному. Фельдшер і медсестри у Нехаєвці працюють зараз у старому приміщенні сільської амбулаторії, яка до того ж має незручне розташування за селом на узліссі. Жителька Нехаєвки Світлана Мелько розповіла Суспільному, щоб пішки дібратися до сільської амбулаторії, їй потрібно подолати 4 кілометри. У центрі села за гроші з державного бюджету побудували нову, але чомусь не відкривають. Повністю вона збудована, вже все збудоване. Там тільки, кажуть, не підключене світло. А так збудоване. Чому її не відкривають, ніхто не знає. Новозбудована амбулаторія перебуває на балансі управління капітального будівництва облдержадміністрації. Там, пояснили, мають передати приміщення місцевій владі. Процедура затягується через зміни адміністративно-територіального устрою на Чернігівщині. Для передачі об'єкту Коропській громаді залишились такі процедурні кроки. Перехід Коропської громади до новоствореного Новгород-Сіверського району, потім реєстрація громади в державних реєстрах. Третій крок – це надання управління капітального будівництва рішення згоди про прийняття в комунальну власність об'єкту амбулаторії. Тільки у проходженні всіх процедур та на підставі розпорядження Кабінету міністрів України про передачу нерухомого майна управління капітального будівництва зможе передати об'єкт амбулаторії Коропській громаді. Наразі це всі новини. Заключний випуск зможете переглянути о 20:40. Зараз прямо в ефірі погода. Через одну хвилину в ефірі Суспільного з'являться мої колеги Андрій Цяток та Ірина Мельник. Мова піде про те, що саме відбувалося сьогодні в обласній раді. Ми ж із вами побачимось скоро. Не перемикайте. Прямий ефір з програми «Сьогодні головне». Я Андрій Тіток і команда «Суспільного». Ми продовжуємо із фойє обласної ради просто перед сесійною залою обласної ради, в якій досі відбувається засідання. Головою обласної ради обрали Олену Дмитренко, це представниця фракції «Слуга народу», проголосували за неї 33 депутати. Це представники трьох фракцій обласної ради – «Рідний дім», «Слуга народу» та «Радикальна партія Ляшка». Всього в обласній раді 8 фракцій, і 5 із фракцій вони не голосували, не брали в участі у голосуванні за голову обласної ради. І, власне, те, що відбувалося сьогодні у сесійній залі, ми вам вже повідомляли. А от у чому причина, чому вони вважають рішення, яке ухвалили депутати щодо самого голосування і саме голосування, чому вони вважають незаконним, ми зараз будемо питати у представників цих 5 політичних партій. Це, нагадаю, «Наш край», «Батьківщина», «За майбутнє», ОПЗЖ та «Європейська солідарність». До цієї групи входять 30 депутатів. До більшості, яка утворилася в обласній раді, це Радикальна партія, «Слуга народу» та «Рідний дім» входять 34-33 депутати десь. От, власне, тільки що на брифінгу представники цих 5 політсил зробили заяву. І я запрошую депутата обласної ради від фракції «Наш край» Юрія Музику. Розкажіть, будь ласка, в чому полягає суть вашої заяви? Про що ви заявили? Ми заявили про те, що на сьогоднішній день відбувся цинічний зневажання законом в обласній раді. Чому? Тому що під час обрання голови обласної ради була створена лічильна виборча комісія, куди увійшло 8
чоловік, 8 представників всіх партій, фракцій, які представлені в обласній раді. Проте, коли ми почали згідно протоколу, згідно регламенту працювати, то деякі політичні сили вбачали, що ми обмежуємо їхні права. Вони своїм рішенням, більшістю, ліквідували роботу комісії чинної. Ми прийняли всі рішення, у нас є всі протоколи підписані більшістю. Одне з рішень було про те, щоб перенести сесію із обрання на 9 грудня. Так, да. Було таке рішення, воно абсолютно обґрунтовано, надійшла заява про замінування обласної ради, і це рішення було терміново прийнято. Але ж МІН не виявили, і зараз обласна рада працює в звичайному режимі. Чому ви не долучилися до голосування? Тому що лічильна комісія, яка була легально створена, їй не дали працювати. Їй не дали працювати. Ви зараз викликали поліцію, так? І для чого викликали поліцію Сергій Пащенко? Тут були поліцейські, він заявляв їм про певне кримінальне правопорушення. Про яке правопорушення йде мова? Я думаю, що це про порушення в частині голосування, тому що представники трьох партій під час голосування за депутата обласної, за голову обласної ради, вони показували свої бюлетені, а це порушення таємниці голосування. Яким чином вони показували, як це відбувалося? Біля скриньки для голосування стояли інші депутати, стояли засоби масової інформації, і вони, і депутати, які голосували, прилюдно показували бюлетень, як вони проголосували. Пане Юрію, скажіть, що вам і представникам інших чотирьох фракцій сьогодні заважало проголосувати за кандидатуру Олени Дмитренко, адже це була єдина кандидатура, тобто всі висували, всі могли висунути свою кандидатуру, висунули лише Олену Дмитренко. І при цьому ви не брали участі в голосуванні. Ну, ви, звичайно, вважаєте, що незаконне те, яке рішення по зміні лічильної комісії, але чому, маючи одну кандидатуру, ви не проголосували, не брали участі в голосуванні? Ви правильно сказали, це голосування протизаконне. Рішення про початок процедури було незаконним. Тому в незаконних діях ми, як обрані, законно обрані виборцями і депутати, брати в незаконних діях ми не можемо. Чи правильно розумію, що ці 5 фракцій, які сьогодні зробили заяву, це опозиція чинній більшості? Ну, що значить опозиція? Ми в будь-якому разі за конструктив. Для того, щоб в області обласна рада працювала ефективно і для людей області. Чи буде це опозиція, як це назвати, невідомо, ми будемо все одно працювати конструктивно. Добре, дякую вам, пане Юрію. Такий був коментар Юрія Музики, депутата обласної ради від фракції «Наш край» стосовно заяви 5 політичних сил, так званих сил меншості в обласній раді. Вони вважають, що голосування і спосіб обрання нової лічильної комісії в обласній раді був зроблений незаконно, і саме голосування незаконно. Ще раз нагадаю нашим глядачам про те, що, як ви вже бачили в нашому відеосюжеті, зрештою, після блокування трибуни, суперечок, депутати обласної ради висунули 3 фракції, висунули кандидатуру Олени Дмитренко на посаду голови обласної ради. Утворили лічильну комісію з представників 8 фракцій, оголосили тимчасову перерву. Це Дмитро Іванов, я дорозкажу. Оголосили тимчасову перерву і засіла лічильна комісія у складі представників 8 фракцій. Засідання відбулося таким чином, що в певний спосіб більшістю лічильна комісія проголосувала за спосіб проведення цього голосування і після повідомлення про замінування вирішили перенести обрання голови обласної ради на 9 грудня. Представники 3 партій, 3 фракцій більшості зібралися і відмінили рішення цієї лічильної комісії, утворили свою. І вона, власне, 33 голосами за обрала нову голову обласної ради Олену Дмитренко. Ці фракції – це «Слуга народу», «Рідний дім» та «Радикальна партія». І от голова фракції «Слуги народу» Дмитро Іванов зараз у нас в ефірі. Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, що ви думаєте про, як можете прокоментувати, звинувачення, які лунають на вашу адресу, що ви зробили незаконно, утворили лічильну комісію незаконно, голосували, показуючи бюлетені і все інше? Ви знаєте, я навіть не знаю, я трошки чув про якісь звинувачення. Я спеціально відключив інтернет, щоб не дивитися там
чи в Фейсбуці, чи в новинах і так далі. Ми сьогодні конструктивно працювали. Та кількість депутатів, яка обрала голову обласної ради, це люди, які працювали конструктивно і обрали голову обласної ради. Я хочу нагадати ще раз, що комісія, яка затягувала з призначенням сесії, ми вже багато чисел бачили і так далі по призначенню сесії, але врешті-решт сесія відбулася і навіть на сесії було затяжка, блокування і так далі. Хочу сказати, що такі речі не потрібно робити, потрібно працювати конструктивно. І сьогодні 33 депутати відпрацювали конструктивно, обрали голову обласної ради і будемо зараз працювати далі, до тих пір, поки ми не оберемо склад весь адміністративний і комісії. І ми за це будемо працювати. Хто буде заступниками при Олені Дмитренко? Заступником будуть при Олені Дмитренко, я не можу сказати, хто буде. Це ж таємниця голосування, буде таємне. Будуть виноситися кандидатури, які погоджені, ми погодили кандидатур, ви їх всі самі знаєте, у мене питаєте, ви ж самі знаєте. Назвіть, хто це? Ніна Лемеш і Дмитро Блауш. Тобто ви на трьох сформуєте керівний склад облради, на три фракції? А що значить ви на трьох? На три фракції, на фракції більшості. Ви знаєте, сьогодні пропонували, і Олена Дмитренко, це взагалі перемога фракції «Слуги народу» і всього місцевого самоврядування. Це взагалі кандидатура, яка має об'єднувати все місцеве самоврядування. Я хочу сказати, що вдвічі приємніше, я переконаний в тому, що місцеве самоврядування не має бути в опозиції до влади. І сьогодні якраз «Слуга народу» обрали голову обласної ради від «Слуги народу». Таких випадків по Україні буде, я не думаю, що дуже багато. Я хочу сказати, що це дійсно гарно. І сьогодні склалася ось така більшість. Але ми запрошували всіх і пропонували, але конструктиву ми не бачимо. Ви говорите про те, що Олена Дмитренко об'єднує, а ще вночі було повідомлення на вашій сторінці у Фейсбуці про те, що Олександр Левицький претендує на посаду від вашої фракції. На моїй сторінці? На сторінці «Слуги народу» Чернігівщини. Дивіться, я не адміністратор сторінки «Слуги народу» Чернігівщини. У мене на моїй сторінці є, було, можливо, скріни є. Я давав інтерв'ю телеканалам, я давав інтерв'ю Суспільному з приводу того, кого ми обрали на фракції, кого ми висунули. І все логічно. А чому сам Олександр Левицький говорив про те, що його підтримує фракція? Він зранку це говорив перед початком сесії. Дивіться, це питання потрібно задати Олександру Левицькому. Він навіть сам багато разів заявляв, що він не має амбіцій і він буде підтримувати Олену Дмитренко. Це ж все демократично. Ми ж не будемо заставляти голосувати за людину. Не захотів. Захотів, можливо, він і не хотів іти на голову обласної ради. Не зрозуміло. Дивіться, депутати, які не згодні з способом прийняття рішень щодо голови і щодо лічильної комісії, кажуть, що будуть звертатися до суду. Дивіться, ми живемо в демократичній країні. І це їх право. І, звичайно, але краще, щоб вони повернулися в зал і працювали. Ви розумієте, у нас зараз на носі бюджет. У нас є по всьому світу і в Україні ковід. У нас є багато питань, які потрібно робити прямо зараз, але хотілося б, щоб люди менше по судам ходили, а займалися в комісіях, відпрацьовували, щоб ми в комісіях так відпрацьовували, щоб сесії проходили не по 7 годин, не по 8 годин, а по 2-3 години і всі нагальні питання нашої області вирішувалися. Чи не свідчать ці події, які сьогодні відбуваються, про те, що в обласній раді є розкол на два табори? Три фракції більшості і 5 фракцій меншості. Дивіться, Арсен Володимирович приходить, який розкол? Арсен Володимирович буде також... Дідур, депутат обласної ради «За майбутнє». Ніякого розколу нема, правда? Треба працювати і всім в комісіях, треба працювати і потім в сесійному залі. Добре, це був Дмитро Іванов, голова фракції «Слуги народу» в обласній раді. Дякую вам за те, що дали коментар. Сподіваюся, ще встигнемо з Оленою Дмитренко поспілкуватися. Так, я ж хочу нагадати, що в обласній раді тільки що обрали нову голову. Це Олена Дмитренко, і зараз будуть голосувати за заступників. Ними можуть стати це Ніна Лемеш від «Рідного дому» та Дмитро Блауш від «Радикальної партії». А зараз ми поспілкуємося з Сергієм Пащенком, ще представником однієї з 5 фракцій, які проти всіх рішень, які ухвалює сьогодні обласна рада. Він представник фракції «Батьківщина». Пане Сергію, таке до вас питання. Чому, якщо ви так проти зараз...
призначення Олени Дмитренко, чому від 5 фракцій не було жодної альтернативної кандидатури на посаду голови обласної ради? Ну, по-перше, ми не проти всього, ми за закон. І про те, як з самого початку все відбувалося, коли перший раз на протязі 5 років каденції депутати реєструвалися галочками чи птичками, вибачте, а не підписами. Не зрозуміло, по якій причині мені особисто пощастило найбільше. Мені вручили для голосування аж 2 планшети з моєю реєстрацією, тобто я мог з 2 планшетів сьогодні голосувати. Система Ради сьогодні не працювала. Так, ну і звідси все пішло, не зрозуміло чому, але чому ми проти? Ми не проти. Було сьогодні голосування за лічильну комісію, за персональний склад, яким було прийнято рішення в кількості 63 депутати за обрання лічильної комісії для того, щоб організувати виборчий процес голови обласної ради. В цю комісію ввійшли представники всіх 8 фракцій. Комісія розпочала свою роботу, мене було обрано головою цієї комісії, ми розпочали свою роботу. На мою думку, ми практично всі питання узгодили, погодили, підписали протоколи, ось вони в мене в руках. Підписали час прийняття рішень по цим протоколам. Коли я вийшов в зал озвучити рішення і протоколи, мені головуючий президії не дав цього зробити, перебивав. В цей час він по незрозумілим причинам, це вирішили там представники 3 фракцій, скасувати своє рішення, яке ж вони голосували, обрати нову комісію, до якої не включити представників 5 фракцій, і провести процедуру підготовки до голосування і обрання голови обласної ради. Тому ми в цьому участь не приймаємо. Більш за все, що ми будемо оскаржувати все це, всі ці дії, які сьогодні були, на мою думку, незаконні. Я сьогодні в тому числі звернувся телефонним дзвінком в поліцію. Зараз чекаємо оперативно-слідчу групу, щоб зафіксувати вчинення злочину і перешкоджання роботи комісії. Тобто, ну, от тому ми і не голосували за те, що відбувалося в залі. Ваші опоненти більшість звинувачують у тому, що ви затягували. Тобто лічильна комісія засідала годину. Після цього там говорили про те, що якісь ви формальні рішення приймали. І третє, після повідомлення про замінування, яке виявилося хибним, ви вирішили на 9 число перенести. Дивіться, навіщо ви це робили? Я зараз поясню. Перше, в зв'язку з ковідом ми хотіли обмежити доступ до приміщення голосування, щоб це робили виключно там по одному депутату. Один депутат зайшов, проголосував, вийшов. Тут все прописано, надати дозвіл, до речі, засобам масової інформації. По-друге, ми хотіли, щоб все-таки дотримуватись закону. І це голосування було не таємне. Ви були свідками, як голосують зараз ці депутати. Вони кожен свій голос в бюлетні показують. Це все контролюється. Це все йде подвійним контролем, тобто відеофіксація в кабінки на телефони. І зараз, коли будуть знімати, кидати скриньку, вони це фіксують, за кого вони голосують. Тобто є відповідна команда відповідних людей голосувати так і не як інакше. Це не волевиявлення депутатів, а це чиясь особиста позиція. Добре, дякую вам за коментар. Це був Сергій Пащенко, представник фракції «Батьківщина» в Чернігівській обласній раді. Для тих, хто до телеефіру приєднався щойно, хочу нагадати, що сьогодні відбувається зараз перша установча сесія Чернігівської обласної ради 8-го скликання. Вона почалася о 12-й, тобто о 12-й вже депутати зібралися на засідання. Що після цього робилося? Що перед цим було? Напередодні стало відомо про 2 кандидатури на посаду голови Чернігівської обласної ради. Перша кандидатура – це Олена Дмитренка, друга – Олександр Левицький. Обидва від «Слуги народу». Олександр Левицький з'явився останнім, це повідомлення на фейсбук-сторінці, і говорив він нам перед голосуванням про те, що за його кандидатуру проголосувала фракція на своєму засіданні. Представники фракції «Слуги народу» цю інформацію заперечили, і коли депутати зібралися на
засідання, 64 депутати прийняли присягу, зачитали результати виборів. Після цього розділилися на два табори перед затвердженням порядку денного. Перший табір – це «Слуга народу», «Радикальна партія» та «Рідний дім», це фракції більшості. Вони пропонували затвердити склад, вони пропонували затвердити порядок денний, тобто обрати голову, заступників і склад постійних комісій. Друга група – це 5 фракцій, як я вже говорив, це ОПЗЖ, ЄС, «За майбутнє», «Наш край» та «Батьківщина», вони були проти того, щоб затверджувати сьогодні склад і керівництво постійних комісій. Після цього представники цих 5 фракцій заблокували трибуну, але більшість з трибуни з президії вийшла і порахували голоси, затвердили все-таки порядок денний. Після цього 3 фракції, знову ж таки цієї більшості, оголосили про те, що кандидатурою на посаду голови облради буде Олена Дмитренко. Пішли на перерву. Після цього сталося засідання лічильної комісії у складі 8 представників фракцій. І знову ці представники 5 фракцій, вони проголосували після повідомлення про замінування, вони проголосували за те, щоб обирати голову Чернігівської обласної ради 9 грудня. Представники 3 фракцій, якщо ви ще не заплуталися, це фракції більшості, зібралися на засідання, незважаючи на рішення цієї лічильної комісії. Обрали нову лічильну комісію тільки з представників фракції більшості і оголосили голосування за голову обласної ради. 33 голосами обрали Олену Дмитренко. І, власне, от цей спосіб обрання голови обласної ради фракції меншості, 5 фракцій, вважають незаконним і нелегітимним. Микола Торбєєв у нас адвокат, він, можна сказати, представляє інтереси цих 5 фракцій, розкаже, в чому основні порушення. Пане Миколо. Дякую, Андрію. Я можу сказати, що всі адміністративні процедури мають певний порядок та їх зобов'язані реалізовувати у певний визначений законом та регламентом спосіб. В даному випадку у нас є грубе порушення реалізації таких процедур в частині організації та проведення таємного голосування щодо обрання голови обласної ради. В чому суть таких порушень? Це те, що була легітимно створена лічильна комісія, як єдиний уповноважений законом орган для організації такої процедури. Однак в невідомий для мене спосіб її було якось там припинено вже після прийняття нею відповідних рішень, які також визначає вимоги закону. Однак незначною більшістю депутатів обласної ради без повідомлення інших депутатів відновлюється засідання обласної ради. На це засідання не запрошується жодних з депутатів, окрім, наскільки я розумію, окремої групи повідомлених. І припиняється повноваження цієї лічильної комісії. Однак вона вже, як казалось, зазначалося, прийняла відповідні рішення щодо організації та порядку проведення такого голосування. Також ці окремі депутати створюють власну лічильну комісію лише із учасників своїх партій, яка організовує швиденько порядок проведення таємного голосування голови, ну і в подальшому організовують вже порядок голосування щодо обрання заступників відповідно голови обласної ради. Ну, я можу сказати, що неможливо вважати законні наслідки від тієї процедури, яка є фактично незаконною. Тобто своїми діями... Ви будете до суду звертатися, так? Так, наміри у депутатів обласної ради, які я представляю під партію, вони мають дійсно дієвий намір захистити власні права на реалізацію, які надано законом щодо реалізації повноважень депутатських груп, самодепутатів і, ну, відповідно, представляючи інтерес своїх виборців. Добре, дякую вам за коментар. Це був Микола Торбєєв, адвокат, представляє інтереси от тих 5 фракцій, які в меншості. Зараз можемо побачити, позаду мене іде, триває голосування за заступників голови обласної ради. Як нам сказав вже Дмитро Іванов, в коментарі кандидатів двоє, це буде Ніна Лемеш та Дмитро Блауш. От Дмитро Блауш вже от незабаром від радикальної партії може стати заступником голови обласної ради. Пане Дмитре, дуже багато звинувачень з приводу процедур, які відбуваються. А ви звинувачуєте фракції меншості, 5 фракцій меншості у затягуванні процесу, що вони хочуть затягнути процес. Чому, на вашу думку, затягується цей процес?
Ну, по-перше, от бачите, без деструктиву, без наших деструктивних колег, ми вже проголосували за першого заступника і вже через декілька хвилин оголосять результати цього голосування. А по-друге, ми їм нічого не висказували, ми просто апелювали регламентом і говорили всі законні норми. З їхнього боку були тільки слова. А затягування – це коли півтори години не може виготовитись бюлетень, це, по-моєму, реальне затягування. Так, а навіщо, на вашу думку, таке затягування? Тому що немає голосів. Ну, це ж звичайна практика. Раз на 5 років, я вже другий раз депутат, і кожна перша сесія, вона завжди така проблемна. Але от сьогоднішня, вона найбільш проблемна, яку я бачив. Голосів за що? За керівний склад обласної ради. Хто у них керівник? Вони кажуть, що не було нікого, тому що і тільки Дмитренко подали. За кого? Який вони хотіли склад, на вашу думку? Ну, ми всі читаємо інтернет, засоби масової інформації. Ми читали сьогодні сторінку «Слуги народу» про те, що начебто фракція підтримала пана Левицького. І пан Левицький, я бачив, ну, я не чув, але бачив, по залу бігав з телефоном і давав когось по телефону всім моїм колегам. Я не знаю, хто там був на зворотньому телефоні, я можу тільки здогадуватись. Не буду говорити, тому що, щоб мене потім ніхто не звинувачував. Але, очевидно, пан Левицький мріяв бути замість Олени Дмитренко і незважаючи на рішення фракції, хотів висувати свою кандидатуру. Вас особисто в сесійній залі весь цей час консультував міський голова Чернігова Владислав Атрошенко. На яких правах він тут був і які вказівки він вам давав? Він був на правах керівника політичної партії «Рідний дім», яка має 19 депутатів, з 64 обласної ради, як людина знайома, і не консультував. Це ж дружнє спілкування. Ніхто не може нам давати консультації, окрім наших консультантів, яких у нас на роботі. А мер, ну так, ми спілкувались, ділились поглядами, ділились ситуацією, знанням регламенту і так далі. Ця ситуація, яка зараз відбувається, чи свідчить це про розкол в обласній раді? Що є більшість, хитка більшість, 33 депутати, є 30 меншість, 5 фракцій? Кожні 5 років на першій сесії завжди так, 33-34 голоси. Друга-третя сесія покаже, що вся обласна рада єдина. Це я вам точно гарантую. Можете вирізати ці слова і згадати їх через 3 місяці. Добре, дякую, пане Дмитре. Дмитро Блауш може стати вже незабаром заступником голови обласної ради. А у нас голова обласної ради зараз буде. Перший коментар на посаді голови Олена Дмитренко. Зверніть увагу, саме перший вам, як так, тільки Суспільному. Ще перше інтерв'ю для кадрів запишемо обов'язково, так? Пані Олена, вас обрали головою обласної ради. Ну, власне, те, в який спосіб і як це довго відбувалося. Які ваші емоції після цього? Ну, хотіла вже мікрофон у вас забрати. На зараз просто втома більше, тому що дуже емоційний день, дуже складний. Я навіть про емоції позитивні, про якісь говорити не можу, втомилася. Складний день, складне голосування, складна сесія. Скажіть, будь ласка, ця інформація, ви пообіцяли це розповісти, що цьому передували. Ця інформація, вчора вас «Слуга народу» висуває на посаду голови облради, вночі на фейсбук-сторінці «Слуги народу» змінюється на Левицького прізвище. І після цього Левицький нам каже, що його підтримувала фракція. В чому була історія? Ми розглядали дві кандидатури, дійсно. І двічі, ну, якби приймали це рішення, думали, як краще, яка кандидатура більш задовольнить фракцію, в першу чергу фракція, тому що ми працюємо командою. І останній варіант був все-таки я, фракція вирішила підтримувати мене. А чому тоді пан Олександр говорив ще перед початком сесії, що його фракція підтримує? Я думаю, про це треба запитати пана Олександра. Я ж навіть не знаю, що він давав інтерв'ю, тобто я не готова вам сказати. Заради об'єктивності ми намагалися двічі взяти коментар у нього, але він двічі обіцяв через 2 хвилини, потім, я так розумію, що він пішов. Його зараз немає в обласній раді. Не бачила я, так, не бачила. Пані Олено, як ви збираєтесь працювати з цим складом облради? У вас хитка досить більшість, 33 депутати, і дуже велика опозиція. Ви знаєте, що я хочу сказати? Як правило, на першій установчій сесії опозиції набагато більше. З часом ми ж прийшли не вирішувати не свої питання, а в цілому громад, те, що нам делегували. Я думаю, більшість депутатів включаться активно в роботу. Я не думаю, що в нас будуть конфлікти. У нас спільна мета, якби зробити Чернігівщину краще. Я думаю, що з часом ми будемо більш дружно голосувати. Добре, дякую, пані Олена, вам за коментар. Олена Дмитренко, новообрана голова Чернігівської облради, дала, як і обіцяла, перший коментар Суспільному одразу після свого призначення. Так. От, власне, така ситуація зараз в Чернігівській обласній раді. Зараз триває голосування за першого
заступника і заступника голови обласної ради. Це голосують за кандидатури Ніни Лемеш від фракції «Рідний дім» та Дмитра Блауша від радикальної партії Ляшка. От. І, власне, зараз у нас ще одна гостя, це Ніна Петрівна Лемеш, ви вже заступниця, перша заступниця. Ну, ви ж знаєте, що процедура не завершена. Не завершена. Звичайно, не завершена, відбувається голосування, депутати використовують своє право, своє волевиявлення, і вони зараз віддають свій голос за запропонованого головою кандидатом. Як можете коротко охарактеризувати взагалі, що зараз відбувається, от сьогодні відбувається в обласній раді? І чому такий спротив меншості? Ну, знаєте, я не була депутатом обласної ради і не була депутатом будь-якої ради, але я приймала участь у роботі сесій, і мене сьогодні викликає це... навіть не здивування і таке не якесь там заперечення, просто питання. Чому люди, самодостатні чоловіки, розумні, мудрі, ті, які відбулися в житті, ті, які мають сім'ї, ті, які мають велику кількість жителів Чернігівщини, які їх підтримали, чому вони дозволяють себе так вести? Ну, вони вас звинувачують, вашу коаліцію, тому що ви також себе не дуже порядно поводите. Ну, в чому непорядно? Є сумніви щодо легітимності зміни лічильної комісії та інших процедурних моментів. А ви їх звинувачуєте у затягуванні. Навіщо їм затягування, на вашу думку? Ну, навіщо їм затягування, треба питати у них однозначно, але юридично, коли присутній керівник юридичного відділу обласної ради, коли присутній в залі не один юрист, коли в залі знаходиться регламент обласної ради, коли говорить юридична сторона, що все відбувається законно, то можна звинувачувати в чому завгодно, але це лише популізм. Чи не свідчить ця ситуація про те, що всім повторюється питання, про те, що в обласній раді зараз розкол? Це свідчить про, для мене це свідчить про створення коаліції. І ця коаліція дає зараз результати. От, на жаль, там робота сесії триває вже 8 годин, але результати і рішення сесії приймаються. Це говорить лише про те, що новообраний основний склад депутатів, він готовий працювати і працювати на результат, працювати на розвиток Чернігівщини. Так, але дуже хитка коаліція, не дай Бог, два депутати захворіють, не зможуть прийти, у вас немає більшості. Ну, ми ж, і я в тому числі, сподіваюся на мудрість і відповідальність, перш за все, депутатів усіх фракцій. І однозначно, що якщо депутати заявляють про те, що ми готові працювати на розвиток Чернігівщини, то рішення будуть підтримуватися не виключно там коаліцією. Тому що рішення будуть напрацьовуватися комісіями, подаватися там структурним підрозділом обласної державної адміністрації. Вони будуть проходити обговорення там, ну і так далі. Ті ж саме, наприклад, програми. Далі будуть комісії приймати рішення. До складу комісії будуть входити представники усіх фракцій. І буде далі виноситися на розгляд самої вже сесії, президії далі, потім сесії прийматися рішення. Тому я сподіваюся на мудрість і відповідальність депутатів всіх фракцій абсолютно. Пані Ніно, останнє запитання. Ви були заступницею, є заступницею міністра молоді і спорту. Якщо вас обирають першу заступницю, вам треба буде з міністерством прощатися. Мені треба буде використати своє право і підтвердити рішення обласної ради і піти працювати першим заступником голови обласної ради. Тобто ви з міністерства підете, так, якщо голосуєте? Так, звичайно. Добре, дякую вам за коментар. Ніна Лемеш, зараз за неї голосують, як проголосували вже, на посаду першої заступниці голови обласної ради. От, власне, така ситуація сьогодні в Чернігівській обласній раді. О 12-й почалося засідання, вже близько 8-ї, чи може 8-ї, я часу не бачу. Досі депутати засідають і обрали голову, це Олена Дмитренко, обирають заступників. Це Ніна Лемеш, перша заступниця, та Дмитро Блауш, заступник з радикальної партії. Ніна Лемеш від рідного дому.
Власне, така ситуація в обласній раді. Ми вже маємо завершувати нашу програму. Ви слідкуйте за нашим оновленням обов'язково на нашому сайті «Суспільне.Медіа» та на нашому фейсбуці «Суспільне Чернігів». Там ми зараз будемо давати оперативні новини. А про розклад сил в Чернігівській обласній раді ми обов'язково ще раз і не один раз поговоримо в «Сьогодні головне». Дякую, що були з нами. До зустрічі.